До бюджету міського народний депутат України, голова Миколаївської обласної організації партії «Відродження» Артем Ільюк звернувся до Генеральної прокуратури України та Національного антикорупційного бюро через порушення законів при прийнятті бюджету Миколаєва на 2017 рік. Прес-служба парламентаря повідомляє, що у діях чиновників вбачається службове підроблення. Свої звернення народний депутат обґрунтовує тим, що у сесійній залі 23 грудня депутати міської ради проголосували за один проєкт бюджету, а мер Олександр Сінкевич підписав другий, який суттєво відрізняється від погодженого. Зокрема, несподівано скоротилися видатки на управління освіти, здоров'я та департаменту житлово-комунального господарства. А от департаменту фінансів та управління фізичної культури та спорту, навпаки, фінансування збільшили. Тому Артем Ільюк попросив ГПУ та НАБУ внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і почати перевірку фактів про наявність корупційних зловживань з боку посадових і службових осіб Миколаївської міської ради.